тяжело, нормально так? Дивитесь. Область. Ладно, иди не вижу. Главное, тут хвостики? Да. Это хвостики. 4, 5, 6, 7, 8. Так, это мэры. А вот еще хвостики. Это богатый магазин. Вот это коробки чуть-чуть отодвиньте. Так. Это цили, пожалуйста. 18, 19. Область нам дала протоколи для виборчих дільниць. Вони друкували також партії, так як в принципі говорилося, але область дала протоколи для виборчих дільниць тільки по 22 протоколи на виборчу дільницю. Тому нам треба буде в будь-якому випадку їх серити, тому що спостерігачі залишаться без протоколів. У нас спостерігачів багато. А тепер давайте по кількості. Від Одеської обласної виборчої комісії примірник протоколу номер 2 з підписами членів комісії обласної, нашими підписами, 19516 бюлетенів підписано комісію, 84 округ. По дільницям 64-та 280. 65-та 291, 66-та 1995, 67-та 2325, 68-та 2359, 69-та 2398, 70-та 2050, 71-та 1986 і 72-га 2032 бюлетені. Того 19516 бюлетенів, 34 пачки, 9 пачок хвостиків. Це в області. Також ми отримали, щоб ніхто не думав, що ми хочемо комусь не дати протоколі. Ось теж акт приймання передачі протоколів, по 22 протоколи на кожну дільницю. Так. Так, ну це вам в області все показало. Далі ми отримали від видавництва «Чорномор'я». Ну, по-перше, ось акт про знищення. Там, кому цікаво, фотокартки теж ми привезли. Що дійсно знищували, форми при нас порізали, під пресом порізали всі залишки. І ми отримали для виборів в єдиному одномандатному виборчому окрузі, для виборів Южинського міського голови, 19523 бюлетеня. Ось теж є підписи. 19523. І для виборів у міську раду також 19523 бюлетені. Кому цікаво по кількості і по хвостикам? Значить, у багатомандатному окрузі у нас 27 пачок і 26 хвостиків. 26 по кожному округу. На кожен округ були свої хвостики. І для виборів міського голови ми отримали 8, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 34 пачки і 9 пачок хвостиків. Хто рахував? Я думаю, ну нічого, вроді все довезли. Нікому нічого не дали. Значить, ми зараз з вами переносимо в кімнату. Там є сейф. Кімната знаходиться під сигналізацією, тобто можна її поставити. В кімнаті будуть чергувати співробітники правоохоронних органів. Ми з вами заносимо по окремості спочатку, ну там як лежать, вони давайте так і будемо заносити. Давайте розложимо сразу. По округам? Звісно, тому що потім, коли будемо видавати, у нас опять потрібно буде робити всю цю роботу. А тут чисто по 500, а хвостики – це додаткові участки, які...
Дополнительные бюллетени? Да, да. Ага. Вот на участок положено, допустим, 850 бюллетеней. 500 пачка, угу. А 350 здесь. Это называют хвостиком. Понятно. Это то целые пачки, а если не целая пачка, их хвостиками называют.